стань донором, зізнайся у любові Збройним силам. У Львові активно триває пошук коштів на мобільну станцію збору крові. Крім того, закликають здавати кров для Збройних сил України і всіх, хто її потребує. Багато людей забуло, що хоча б свій якийсь вклад внести, щоб здати кров. От зараз питання крові є гостре, особливо на сході. От і обов'язково потрібно приходити, здавати. Нині донорів приймали в одному із торгових центрів міста. Серед охочих здати кров – заслужений юрист України, депутат Львівської міської ради Олексій Різник. Процес здачі практично безболісний. Нагадує практично процес, яким ми займалися в дитинстві. Вкололи пальчик, взяли кров, потім під'єднали системний апарат, який здійснює відбір крові. У ролі донора Олексій Різник виступає вперше, втім сподівається, що це стане для нього і всіх українців доброю традицією, особливо у цей складний для України час. Потреби в донорській крові зростають, якщо не щомісяця, то щотижнево. Її, відповідно, великій кількості не вистачає. І саме завдяки можливості адаптувати, а також запустити процес збору коштів і саме купівлі мобільного автомобіля, який забезпечить можливість здійснення забору крові в будь-якій точці Львівської області, мобільно, без необхідності приїзду до лікувальної установи або безпосередньо до центру крові. Саме задля популяризації донорства крові в Україні і запровадили цю акцію. Поруч з тим хочуть зробити цей процес доступнішим та більш мобільним. А реалізувати це можна з допомогою мобільної станції, на яку і збирають кошти. Ці автомобілі є абсолютно автономними, вони можуть виїжджати в межах області. От в районі центру, в малі громади, вони можуть працювати в межах міста, вони можуть приїжджати ці автомобілі і на підприємства, де це може також планово відбуватися. От і ми зараз поставили перед собою таку амбітну мету – зібрати частину коштів України, решту просити наших донорів західних. Вартість такого важливого для медиків автомобіля коливається від 7 до 8 мільйонів гривень. Відтак доброчинці закликають небайдужих долучитися до збору. Як це зробити, можна дізнатися у соціальних мережах та на сайті благодійного фонду «Завжди Україна». Андрій Дідоводюк та Тарас Ткач, телеканал НТА.